день! Вітаємо всіх глядачів на українській програмі «Контакт». Я Оля Щурик. Сьогодні в нашій програмі побачимо репортажі з Нью-Йорку і Торонто. Ми продовжуємо серію репортажів про передвиборчу кампанію в Україні. І також в нашій юнацькій сторінці розпочинаємо нову серію репортажів, які будуть проходити під назвою «Stay in School». Це і багато більше побачимо сьогодні на нашій програмі. Ну а зараз – репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Там, в квартирі НАТО у Брюсселі, міністр закордонних справ України Анатолій Зеленко поставив підпис під програмою «Партнерство заради миру». Цей документ дає нашій державі можливість почати практичну роботу щодо конкретного політичного і військового співробітництва з НАТО, зробити свій вагомий внесок у розбудову нової архітектури безпеки на континенті. Під час перебування у Брюсселі Анатолій Зеленко мав зустріч з генеральним директором Генерального директорату із зовнішньоекономічних відносин Європейської комісії Гюнтером Бурдгардом. Йому вручено меморандум уряду нашої держави «Україна та Європейський Союз. Шляхи подальшого співробітництва», у якому висловлено ряд пропозицій до Ради міністрів Європи і Європарламенту щодо поглиблення співробітництва. Анатолій Зеленко мав також розмову із заступником голови Європейського Союзу сером Леоном Бріттеном і виступив перед послами країн-членів НАТО. Отже, сьогодні Україна почала конкретне військове і політичне співробітництво із НАТО. До речі, тут подейкують, що це може викликати негативну реакцію з боку нашого північно-східного сусіди – Росії. З іншого боку, приєднання України до програми «Партнерство заради миру» якраз і продиктоване прагненням убезпечитись від будь-чиїх зазіхань. Чи справдиться цей розрахунок українського політичного керівництва, покаже час. Гадаю, що найближчий. Міністр закордонних справ Канади Андрі Уайлетт оголосив пакет технічної допомоги Україні для організації та проведення її перших демократичних виборів до парламенту, які відбудуться 27 березня. У межах міжнародної допомоги канадський внесок становить 2,5 мільйона доларів і є найбільш значним. Бюджетні асигнування для потреб освіти в Україні, визначені цього тижня державним бюджетом на 1994 рік, поставили у скрутне становище освітянську галузь. Як вийти з нього? Про це сьогодні говорить у нашій програмі міністр освіти України Петро Таланчук. На цей рік ми практично маємо виділені від держави кошти, які забезпечують заробітну платню, стипендію, харчування, ну і до якоїсь міри фінансують наукові дослідження, що проводяться в вищій школі. Що стосується утримання матеріально-технічної бази, подальшого її розвитку, обладнання навчального, всілякого лабораторного, то тут мізерні кошти, практично їх немає. Ну, саме страшне – це те, що у нас значно знижилася заробітна плата освітян. Це привело до того, що почалась фізична руйнація освітянської галузі. Почався великий відтік людей. Настав такий час. Не Міністерство освіти винувате в тому, що почалося розшарування суспільства. Але настав такий час, що треба відкрити всі можливі джерела фінансування. Звичайно, левова частка повинна йти від держави за рахунок бюджету, а решта треба хай і регіони за рахунок підприємств, комерційних структур, за рахунок різних фондів і в кінці кінців за рахунок тих людей, яких вже багато є грошей, власне. І таким чином надати можливість, щоб освітяни, пам'ятаючи про основну свою функцію, тобто навчання, мали можливість займатися всіма видами діяльності, як у ринковому суспільстві, в тому числі і комерційною. І послуги певні, значить, за певну ціну, в розумних межах оплачувати і таким чином покращити, доповнити оцей бюджет. Другий день на запрошення Товариства зв'язків з українцями за межами України у Києві перебуває екзекутивний директор Харитативного товариства «Хрест» Торонто, Канада, пан Йосип Тереля. Мета вашого приїзду до Києва? Наша основна мета – це видання релігійної газети «Божа мати, королева миру України» і творення Київського центру миру. А що це означає? Мабуть, ця споруда певною мірою є, так сказати, транскрипцією вашого задуму? Так, це є ця церквиця, це Київот, це виллято на Афоні в Греції, спеціально для Придністров'я, бо на Заході майже ніхто нічого не знає, що таке Придністров'я і яка там трагедія розігралася. І цей Київот буде подаровано одній з церков.
українське село Ряшків. А друге те, що ми маємо намір, моя особиста робота, маючи величезні контакти в західному світі, я є місіонер, я видавець, і через мої контакти давати контакти Київському центру міра, щоб ви тут самі на місцях через ті контакти отримували допомогу, як в першу чергу духовну допомогу, а вдруге матеріальну допомогу і самі її розподіляли. Тому що 6 років я з Заходу посилаю сюди допомогу і прийшов до переконання, що все це мусить бути під контролем держави. Чому ми пішли на контакти з Вашингтонською групою, Вашингтонським центром, або на Заході ця група відома як група Клінтон. То президент Клінтон створив із конгресменів, католиків і сенаторів групу, яка працює на самостійно, сепаратно, але під контролем Конгресу Сполучених Штатів Америки. І ми хочемо, щоб так само Київський центр миру, будучи від держави на державному рівні, мав контакти з такими конгресовими групами цілого світу. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Канадське товариство розбудови України закликає канадську громаду складати пожертви на допомогу демократичним виборам в Україні за незалежну Україну, ринкову економіку та приватизацію, боротьбу з злочинністю, соціальне забезпечення народу та екологічну чистоту. Зложені пожертви передаються на цілі прямо, без адміністративних витрат. Просимо виписувати чеки на Canadian Association for the Development of Ukraine, 121 Kennedy Avenue, Suite B7, Toronto, Ontario, M6S2X8. Мільйони людей по цілому світі у пошуках найвищих відсотків від капіталу звертаються до Mutual Funds. Чому? А тому, що протягом довшої мети Mutual Funds без сумніву забезпечують набагато швидший ріст капіталу, ніж будь-які інші інвестиції. Фінансова незалежність – це одна з найважніших підстав, на якій можна будувати родинне життя. Чи то в оплаті вищої освіти, чи родинного дому, подорож по світі, чи в забезпеченні америтури. Наші різноманітні Mutual Funds допоможуть вам досягнути вашу фінансову мету. Отож, забезпечте своє майбутнє. Долучіться до групи найшвидше зростаючих фондів у Канаді. Фінансово сильні, екологічно чисті. Нашими Mutual Funds керують досвідчені інвестиційні професіоналісти Ігор Ігнатович і Роберт Сван. Ці фонди є реєстровані на RSP. Дзвоніть. Clean Environment Mutual Funds. Ми дбаємо про вашу фінансову незалежність. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. Come party in the sunny Caribbean with the cast of the Ukrainian TV program Contact, along with top Ukrainian entertainers, on a cruise from March 19th to the 26th. Sail aboard the Ukrainian cruise liner Gruzia from Tampa, Florida to Honduras, on to Belize City, Cozumel, and Playa del Carmen, Mexico. Prices begin at $650 US, with savings up to $600 US off regular prices. Call these travel agencies for further details. Новообраний президент Криму Юрій Мешко розпочав свої повноваження зустрічю із президентом України Леонідом Кравчуком в Києві. Ось подивимося, як це відбулося. Першим моїм кроком буде формування і відправка до Москви повноважної делегації для укладення тісного економічного і культурного союзу з Росією, заявив в ексклюзивному інтерв'ю в газеті «Ділових кіл ВЕК» президент Кримської автономії Юрій Мешко позавчора, у п'ятницю, в день, коли першим кроком Мешкова після інаугурації став приїзд до Києва для робочої зустрічі з президентом України Леонідом Кравчуком. Президент Кравчук привітав Мешкова з обранням і побажав йому успіхів на відповідальній ділянці роботи. У ході розмови, основною темою якої були економічні питання, досягли домовленості про утворення робочої групи Кабінету міністрів України та уряду Автономної Республіки для розгляду конкретних пропозицій і розрахунків економічного розвитку цієї частини території України. Схоже, що економічний пакет
найтонший і водночас найважчий для виконавчої влади на чолі з президентом Криму. Адже політичне спрямування своєї діяльності Юрій Мішков авансував ще під час передвиборної кампанії, коли він був кандидатом виборчого блоку з назвою «Росія». На початку минулого тижня, в понеділок, а отже на другий день після голосування, лідер Республіканської партії Криму Мішков на прес-конференції підкреслив, що з його обранням питання кримської державності вирішене раз і назавжди. Наша задача вижити. Уточнення цієї позиції знову зустрічаємо в газеті «Вєк», де Мішков наголосив, що, цитую, «народ Криму був частиною народу Росії». Кінець цитати. На жаль, це уточнення потребує також уточнення, який саме народ, а точніше національність Криму, тобто кримсько-татарська, російсько-українська, німецька і так далі. А що ж держава за одноіменною назвою виборчого блоку, тобто Росія? Заступник голови Комітету Державної Думи у справах СНД і зв'язках із співвітчизниками пан Ігрунов переконаний, що Дума не піде шляхом авантюр. Логічно. Тим більше, що інша позиція може бути сприйнятою у світі як втручання у внутрішні справи незалежної української держави, а саме перетягування канату, термін Ігрунова, невідомо на чиї шиї або ж перешийку той канат затягне. Згадаємо і про конкурента Юрія Мішкова Миколу Багрова, який, за його словами, відійшов від політики, але встиг заявити, що перш за все люди проголосували проти нинішнього важкого економічного стану. Можливо, це і стане предметом уваги найвищої посадової особи і керівника виконавчої влади Кримської Автономної Республіки. Висловлюється народними депутатами, фахівцями з питань права, думки про те, що не всі положення Конституції Республіки Крим і законів Республіки Крим відповідають нашим Конституції і законам. І тут своє слово міг би сказати саме Конституційний суд України, який, на жаль, до сьогодні ще не обрано. Якими є правові аспекти відносин між президентом України і президентом автономії в Криму? Безперечно, що які-то якісь правові взаємовідносини між двома президентами мають бути. Якщо до недавна у Конституції України містилося положення лише про те, що Верховна Рада зупиняє дію актів Верховної Ради Республіки Крим, то стосовно актів виконавчої влади Криму ніяких положень Конституції не було. І тому правомірним було порушення питання на пленарному засіданні Верховної Ради про те, що треба внести доповнення до нашої Конституції, Конституції України, стосовно повноважень президента, зокрема, як глави виконавчої влади і глави держави, до повноважень до актів саме виконавчої влади. Таке доповнення до Конституції України було прийнято, і зараз президенту надано право скасовувати акти органів виконавчої влади Республіки Крим, в тому числі, безперечно, і президента, акти президента Республіки Крим, як глави виконавчої влади. Що ж стосується можливого проведення референдуму про статус Криму і про вихід її зі складу України, то це не компетенція ні державних органів Республіки Крим, ні референдуму. Це питання території, територіальної цілісності України, і дане питання може бути вирішено лише на всенародному референдуму, всеукраїнському референдумі, а не на референдумі Республіки Крим. Astro Travel і Lufthansa пропонують вам найкраще повітряне сполучення із Києвом. Задзвоніть до Astro Travel ще сьогодні, щоб дізнатися про всі деталі подорожі на Україну. Ми беремо на себе всі клопоти, включно із перебуванням в готелях, візами, квитками на поїзд та літак. Astro Travel організовує тури до Києва, Львова, Ялти, Тернополя, Коломиї, Івано-Франківська і Чернівців.
А якщо ви захочете перебувати із своєю родиною, Astro Travel подбає про це. І пам'ятайте, що Astro Travel тепер пропонує лет до Львова. We value our country because Canada was made for winter, and winter was made for kids. Cold days, friendship, fun, fair play and hard work. And so from Gold Seal Sockeye Salmon and your hometown IGA supermarket, have a great Canadian winter. Кредитова кооператива «Матері Божої Святої Покрови» вже понад 40 років служить і дає повну фінансову обслугу своїм членам, приймає депозити, уділяє позички на найбільш догідних умовах, платить найкращі відсотки та служить своїм членам порадами з усіма банковими транзакціями. Вписуйтеся і ставайте членами нашої кооперативи, щадіть, позичайте та скріпляйте наше кооперативне життя, бо кооператива – це наша майбутність і сила. В пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ужави. Ми сьогодні далі продовжуємо інформувати вас про хід передвиборчої кампанії в Україні. Цими днями українське телебачення і радіо вперше транслювали програму про хід передвиборчої кампанії. І ми зараз почуємо, як кандидати від різних партій оцінили цю подію. Головував на зібранні президент Держтелерадіомовної компанії України Микола Охмакевич. Від початку підготовки до виборів така зустріч відбулася вдруге. Цими днями завершено перший етап висвітлення на загальнонаціональному першому каналі телебачення України передвиборної кампанії. Протягом багатьох днів представники партій і рухів з вечірнього екрану українського телебачення мали змогу донести до телеглядачів свої програми та передвиборчі платформи. Сьогодні перший віце-президент телерадіокомпанії Зіновій Кулик поінформував учасників зустрічі про підсумки першого етапу висвітлення передвиборної боротьби між партіями та рухами України. На це було використано ефірного часу 4 години 40 хвилин. Він представив на обговорення учасників зустрічі наступну програму показу в ефірі передвиборної кампанії. Про те, як проходитиме ця робота на радіо, розповів віце-президент Держтелерадіомовної компанії Віктор Пасак. Відбулись обговорення пропозицій і дискусії з питань роботи телебачення і радіо щодо надання свого ефіру учасникам передвиборного марафону в Україні. На цьому етапі ми думаємо організувати дискусію між партіями, які якоюсь мірою вже зможуть засвідчити оцей новий етап і показати більш ширше, ніж такі можливості їм будуть надані, заявити про свої програми, про свої напрямки діяльності після того, що з'являться в них, скажімо, їхні депутати у парламенті. Я думаю, що ми знайшли конструктивні такі ділові підходи, які в кінцевому підсумку нам дадуть можливість якнайкраще організувати нашу роботу на телебаченні і в радіомовленні по висловленню цієї кампанії. Україна. Вибори 94. Спонсоровано Міжнародним центром сприяння демократії та державності України, яке апелює до громади фінансово підтримати акцію підтримки демократичних процесів в Україні. Пожертви просимо переслати на подану адресу або прямо на конто в Community Trust. For the first time in the history of the Olympic Games, athletes from Ukraine will compete under the flag of an independent nation. Please give to the National Olympic Committee of Ukraine in Canada at these financial institutions. Хочеш рідним помагати? Поспіши у міст Карпати. Через міст Карпати швидко, гарантовано і зручно перешлете всі необхідні речі в Україну. Трактори, пральні машини, мотоцикли, ровери, авто –
харчі та інші речі домашнього вжитку. Експрес-доставка листів, телеграм, доларів, пакунків. Працівники міст Карпати завжди до ваших послуг. Кожен із нас повинен пам'ятати. Допомагаємо родині, допомагаємо Україні. Холодний грудень 1932 року. Львів. Тюрма Бригітки. За участь у нападі на пошту в місті Городку двох членів ОУН Василя Біласа та Дмитра Данилишина засуджено на смерть. Їх підтримує адвокат Шухевич, тюремний капелян, доктор, отець Липський, з ними весь український народ, та проти них неправдиве правосуддя поневолювача. У фільмі «Смерть на світанні» аргументи і факти, документальні кадри з місця події, інтерв'ю з учасниками та очевидцями. «Смерть на світанні» – це фільм про наше героїчне минуле, яке ми всі повинні знати і пам'ятати. За вашою копією дзвоніть на число телефону 463-2622. Багато з вас, напевно, вже чули про українську хокейну команду, яка приїхала на запрошення приватної особи, яка обіцяла опікуватися ними і організувати їм змагання із канадськими хокейними командами. На жаль, спонсор хокеїстів безслідно зник. Про це вже повідомляла канадська медіа. І ось зараз почуємо, як голова Олімпійського комітету України в Канаді, пан Стен Хаба, зреагував на цю невдалу поїздку хокейної команди. Я, як голова Олімпійського комітету на Канаду і спортового товариства «Україна», хотів би вияснити цю справу, яка повстала в Niagara Falls з Соколою дружиною з Києва. Коли довідався, що вони мають велику проблему там, тоді дістав факс наш консуль український Олександр Саботович, і коли він мене покликав, щоб ми перевірили це разом, ми пішли, де було запрошення, адреса. І коли ми прийшли там, то було страшне. Не було жодних написів, не було жодного того. Так що ми знали відразу, що то буде велика проблема наших хокеїстів. І ми вирішили поїхати до Niagara Falls. І то все справдили. Коли ми приїхали там, там вже були репортери з телевізії, з радіо. І тоді все почалося робити. І ми в той спосіб почали вияснювати всі справи для тих репортерів, де вони нас питалися, щоб ми були перекладчиками для них з нашими спортовцями. І коли ми вже довідалися, що вони там вже були, велика є подяка панові Дмитеркові і його дочці, бо вони вже все залагодили, їх справу, де було вже харчі доставлені, вже було помешкання полагоджені. Так що ми були дуже раді, бо ми також в Торонті були готові, можу подякувати, що тому Володимиру інституті, що були готові прийняти їх на тих два дні, поки вони не мали від'їхати до України. І в такий спосіб ми вже були готові для них і тут, і там. І так що ми вже вияснили ту справу, і де вони вже були раді, що вже хтось ним займався. І також вже на будуче ми сказали, що вже не можемо їм допомогти, бо це вже час їхати до хати, але при обіцянці такі великі, як Національна ліга, що вони хотіли показати свій талант, тоді вони будуть мати нагоду показати ще, може, на другий рік, коли ми можемо скинути, знову з них привезти сюди правильною дорогою. І такі нам поможе вже з Національної ліги, щоб з ними грали, щоб вони показали свій талант і могли мати, значить, свою працю показати, яку вони можуть дати тут для Канади. І я дуже радий є, що ми можемо це ствердити на другий рік. І якщо хтось зможна буде, тоді ми повідомимо умацьку громаду, щоб таке було. Одна застерега є найкраща, щоб цього більше не повторилось. Це є те, що ми мусимо працювати з українським урядом в Україні, щоб не повторилося то, щоб вони, коли знають, коли, бо нема контролю, як хтось приватно приїжджає. Наш міністр спорту Борзов, він не може мати контролю, хто приватно приїжджає. Але він може сказати, хто приїжджає, а хоче бути певний, нехай подзвонить до спортового товариства «Україна» або до Олімпійського комітету. Тоді ми перевіримо і будемо знати, що такий спосіб може бути. А зараз репортаж наших кореспондентів Нью-Йорку. Пропонуємо вашій увазі музичну сторінку. Якщо ви б хотіли почути сучасну камерну музику, то ви б могли поїхати в Австралію, де відбувається австралійський фестиваль, або зайти в Український інститут Америки в Нью-Йорку і там почути це. Заходьте з нами, і ми разом послухаємо.
Три концерти австралійського фестивалю камерної музики відбулися в серії «Музика в інституті». Австралійський фестиваль камерної музики був заснований в 1990 році при James Cook University в North Queensland, Австралії. Один із засновників є художній керівник Теодор Кучар. Диригент Кучар, працюючи з Українською державною симфонічною оркестрою в Києві, недавно записував одні з найбільш славних компактних диск-фірм «Naxos Marco Polo» – світознані симфонічні твори для поширення української музичної культури. Але Теодора Кучера найважливіша любов є до самої музики – мати можливість грати і працювати з найвидатнішими музикантами в світі. Але те, що я робив цей тиждень на IT, це мій любов і хобі. І через цей фестивал я дуже вдячний, що маю можливість, коли граю на IT, грати з найкращими музикантами на світі і мати такі колеги, де просто це не робота, але це колосальна забава. Скажіть нам, чому австралійський фестиваль в Українському інституті? То такий збіг обставин, що директором австралійського фестивалю в Таунсвіл, в північному Квінсленді, є уродженець Нью-Йорку, якого родичі були українці, а він тепер адаптований австралієць, і він є директором, музичним директором фестивалю в Північній Австралії. І всі учасники, яких ми сьогодні мали тут на концерті, вони брали участь в австралійському фестивалі. Австралійський фестиваль продовжує своє життя в Українському інституті Америки в Нью-Йорку. Фестиваль є частина концертної серії, яка вже існує п'ятий рік. В ній беруть участь світознані місці, а між ними скрипаль Олег Кріса, який виконував твори українського композитора Лятошинського. Якщо говорити про сонату Лятошинського, ну, очевидно, у нас завжди є завдання, щоб в наших концертах лунала музика українських композиторів. І, на мою думку, творчість Лятошинського заслуговує на величезну увагу і признання. І так сталося, що це співпало з тим, що рівно 4 роки тому назад ми виконували цей твір в Карнегі-Холл. Плануємо також включати і включаємо завжди нові твори українських авторів і відомих авторів, і стараємося також зробити дебюти українським композиторам. У нас є спеціальна, так сказати, рубрика Special Attractions, в які включені саме зустрічі з композиторами з України. От скоро відбудеться зустріч з композитором Карабицем, недавно була зустріч з композитором Скориком і так далі. Один з найвидатніших віолончелістів в світі, Терліф Тадін, який виступав в програмі, оцінив фестиваль камерної музики. I usually don't play chamber music. I usually play solo, like concertos and with orchestras. So this is very nice. Tour to, you know, travel somewhere and meet friends and you know, to work together. Usually I travel and I go to a hotel and I practice on my own. You know, it's totally different type of life, but this is very nice. Між музикантами вечоря виступали Ранір Муг, скрипаль, Александр Івашкін, віолончеліст, Ламар Кросен, піаніст, Чарльз Каслман, скрипаль, і Шармейн Гед, скрипаль. І так Український інститут Америки дає можливість українській громаді зустрічатись і користатись світовою музичною культурою. Тут в Торонто.
Торонто парафія Святого Димитрія організувала розважальний веселий вечір «Каліпсо, бінго і кабаре». Уляна Глинчак і Михась Лучка побували на цій забаві і приготували цей репортаж. Репортажі про громадські діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. Уляно, Михаську, що ти тут робиш? Ну я прийшла зимового морозу погрітися на Карибському сонці. А ти що тут робиш? Ну як ти знаєш, наша програма «Контакт» організовує круїз по Карибському морі. І я тут прийшов на цей «Каліпсо, бінго і кабаре», який організовує парафія Святого Димитрія, щоб познайомитися з людьми, які зацікавлені відпочинком на Карибських островах. Ну тож, запрошуємо всіх вас на круїз «Контакт». Перше в програмі – бінго. Парох церкви Святого Димитрія отець Іван Татарин та директор школи Святого Димитрія сестра Рахіль Татарин також взяли участь у цьому розважальному вечорі. Після бінго національні мелодії заграв хіст з Карибських островів. Це є, щоб громаду є тепер зимно на дворі, і ми цього разу взяли пальми, так звати, щоб можна забути про холод, зимноту, мороз, і прийти до Святого Димитрія, де є теплота не тільки фізично, але також духовно. Як чуєте, люди мають веселий час, багато молодих є, багато старших, і так як одна родина, ми прийшли, щоб розвеселитися. Але також чіль є, що на харитивній чілі нашої парафії цей прибуток, що буде, я думаю, досить солідний, ми будемо мати веселий час і також є користь з того. А зараз подивіться уривки із кабаре. To Disney World, and what impressed me most was the fun the parents were having taking their kids there for once-in-a-lifetime thrill. I watched the beginning of the journey as I sat in the terminal waiting for the plane to depart for Orlando. A mother was yelling at her four-year-old son, "If you hit your sister once more, I'm going to check you in at the baggage counter." One day, I stand in the mirror and I say, I have body of 20-year-old. I started to feel really good, you know? I have body of 20-year-old, I have face of 20-year-old. I have disposition of 20-year-old. And my husband comes by and says, Addie, say anything about your 50-year-old ass? And I said to him, I was feeling better, and I said, you never came up in the conversation. You know, this cabaret would not have been possible, not only just the cabaret, the performers, but the behind the scenes, the decorators, the people in the kitchen, the people cleaning up. На карибській забаві має нагоду відпочити від довгої зими та щоденних турбот на чудовому круїзі, який організовує наша програма «Контакт».
Цей круїз починається 19 березня і триватиме один тиждень. Часу залишилося мало, отож задзвоніть якнайшвидше до українських подорожевих агенцій для резервації. Отож, до зустрічі на круїзі! Репортажі про громадську діяльність спонсоровані Українською кредитовою спілкою. For the Ukrainian perspective on the news, read the Ukrainian Weekly, the only newspaper with a full-time Kyiv Press Bureau. To subscribe, call 201-434-0237. Що має Сипко Енерджі спільного з дітьми? Сипко Енерджі вставляють якісні Lennox-газові і оливні печі та обслуговують їх без клопоту. Огрівання, на яке ваша родина може розраховувати. Сипко Енерджіз. Ваша вигода – це наша турбота. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей, наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Що має Сипко Енерджі спільного з вашою півницею? Надійний невеликий бойлер від Сипко Енерджі з певністю огріватиме ваш дім. Ви навіть забудете, що він у вас стоїть. Сипко Енерджі – ваша вигода – це наша турбота. The following is a special presentation. Lillehammer 94. Україна at the Olympics. Brought to you by ITT Canada. The 1994 Winter Games kicked off last week at Lillehammer, and Ukraina's Olympic team marched into the history books. And here, I guess, an emotional moment for many of these athletes who are marching with the Ukrainian flag. The person carrying that flag, Viktor Petrenko, who is a gold medal figure skater from Albertville, considered a serious threat in the men's figure skating. He is 24 years old, and one of his proteges is a little 16-year-old named Oksana Bayul. This week, a look at what two major publications are predicting for Ukraina's athletes. But first, we went down to Q-Tip's Billiard Club in Mississauga and asked some Canadians of Ukrainian descent their feelings on the games. Well, I think it was a very proud moment for all Ukrainian people all over the world when they saw the Ukrainian flag enter the stadium for the first time in the Olympic history. And I think it's terrific as a Canadian and Ukrainian that I've got two countries to cheer for at these games. And I think it's going to be the same feelings for a lot of people. Now, do you find yourself torn, for example, men's figure skating? Do you cheer for Kurt Browning, Elvis Stoiko, or for Viktor Petrenko? Well, I like to see Viktor Petrenko win the gold, Elvis Stoiko have the silver, and Kurt Browning have third, because I think Elvis is a little better than him, but I think Petrenko is better than the other two. Can I interest you in a piece of pizza? Kielbasa and chesnik? Yep. Absolutely. Mmm. Mmm. I'm quite ecstatic. First, our independence as a country, and now participating in the greatest sports event in the world. And I know we're going to win a lot of gold medals. So I'm very, very happy, and I'm extremely, extremely proud. So I'm wondering if, can I offer you a slice of pizza? Oh, yeah, sure. Smash no. Дякую. It's cold. Well, first of all, I'm extremely proud to be a Canadian, and as well as a Ukrainian of Canadian descent, but I'm very proud to see the Canadian teams and how well they're performing, and I'm sure the Americans of Ukrainian descent are very proud of their American teams. But I think all of us in the diaspora have that feeling deep in our gut that we're extremely proud to finally see Ukrainians participating under their own flag. It's almost as if there's a member of our own family that's participating there. So I think we're in a very unique situation that we're able to feel all these feelings that a lot of people may not feel. As a member of the Canadian Friends of the Ukrainian National Committee, we certainly welcome any donations that people can give, and we do accept all donations to all the Ukrainian financial institutions in Toronto and as well Hamilton and some other centers across Canada. I think you're watching the games, it makes us extremely proud that we can help to put Ukrainian team members on an even keel, and we certainly appreciate all the donations that we've gotten to date. And to everyone who's donated, we want to give them a big thank you from the Olympic Committee.
Can I interest you in a slice of pizza? Oh, this looks fabulous. Thank you very much. So much, Noah. Yeah, for you. For years, we've been watching Ukrainians in the Olympics, or we were told they were Ukrainian, representing the Soviet Union, and unfortunately, when they won, we had to listen to the Soviet national anthem. And I'll be very proud to see for the first time the Ukrainian national anthem played if one of our athletes is successful in attaining a gold medal, and I think that will be great. Can I offer you a slice of pizza? Yes, you may. Thank you very much. Go ahead. I'll hold the plate. Чуєш, як вдома? Як вдома, таке немає. Here's how Sports Illustrated and Newsweek magazine see things. Sports Illustrated predicts two medals, one gold for Oksana Bayul and one gold for Viktor Petrenko. Newsweek magazine says Petrenko may have to outdo the triples that landed him gold in 92 if he wants to best the strongest skating lineup in recent history. As for Oksana Bayul, they say the 16-year-old, despite recent inconsistency, has a good chance of becoming the youngest gold medalist since Sonja Henie, a champion at 14. Lillehammer 94, Ukraine at the Olympics. Brought to you by ITT Canada. Повідомляємо вас, що працівники нашої програми «Контакт» зараз перебувають в Lillehammer, Норвегії, і вони готують спеціальні репортажі про виступи спортсменів і команд України. Ми побачимо ці репортажі з Олімпіади в наступних випусках нашої програми. А зараз ми дамо нагоду нашим глядачам виграти офіційну програмку Олімпіади, а також олімпійську символіку. Перші дві особи, які подзвонять на телефон 742-8783, виграють ці сувеніри. Ще раз телефон 742-8783. Отож, чекаємо на ваші дзвінки. Похоронні заведення родини кардинал вже понад 40 років гідно служить українській громаді. А тепер обслуга ще удосконалена. Допомога і підтримка в тяжкий час, всі основні конечності полагоджені і домовлення наперед про похоронні обслуги. Похоронні заведення кардинала 366 Bathurst і 92 Annette. Похоронні заведення кардинала – три покоління на службі українській громаді. Відтомилися від шаленого ритму міського життя? Час подбати про себе, про свій повноцінний відпочинок. Зарезервуйте ще сьогодні місця на українському кораблі «Грузія» та круїз по Карибському морі від 19 до 26 березня. Тут ви не лише чудово проведете час у товаристві своїх справжніх приятелів-контактівців та провідних акторів розвагового жанру, але і заощадите велику суму грошей. Ціни від $650, заощадіть до $570. Дзвоніть до цих подорожевих агенцій за дальшими інформаціями. Наступний репортаж, який буде використаний урядом Канади, який є важливим для усіх школярів, буде проведений в англійській мові. Yeah, sure. I understand. Thanks anyways. Bye. Hi, I'm calling about your ad in the paper. Yes, I can start right away. No, I don't have a high school diploma. I understand. Thanks anyways. Bye. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Let's face it, at some time or another you've probably thought of dropping out of school, maybe even now. I mean, in elementary school like here at St. Demetrius, life was easy, school was easy. Many choices were made for you. Until grade 8 came around when you had to take your future into your own hands. For those of you who went through high school or who are presently attending, life got tougher.
your workload increased, and you became more independent. For many students, school became a drag with too many hassles. Are you thinking of dropping out of school? Do you think you're not worth the effort, or school's not worth the effort? Well, think again. In the end, it's your decision to stay in school or to leave. But before you throw it all away, make sure you have the facts about job opportunities and your future. Today, I hope to present you with these facts and reasons showing that staying in school could be the most important decision of your life. To find the answers we're looking for and for the facts about why staying in school and continuing your education is important, we visited the regional office of the Government of Canada. We're here today with Harry Bezruchko and Mary Crawford, regional spokespersons for the Stay in School program funded by the Government of Canada. Dobrý den, pane Bezruchko. Ms. Crawford. Harry, could you briefly explain the goals of the Stay in School program and when it was developed? The program started approximately 5 years ago, and the objectives of the program was to bring awareness to the Canadian public of the problem we had in Canada about a significantly high dropout rate and steps that the federal government could do in partnership with other members of our community to reduce that dropout rate. And when we talk about community, we're talking about the whole community. That includes parents, teachers, students themselves, employers. Everybody should take an interest in the problem. Dropping out of school isn't the result of a single decision. In fact, students drop out for a lot of reasons: school-related, financial, and personal. Now, statistics show that 30% of high school students drop out. That's more than 100,000 students a year, and that half of them drop out for reasons that have nothing to do with school. How can you account for such a high rate of dropouts, and has the Stay in School program helped decrease this number? I guess, first of all, we should talk about the number. The 30% number was used 5 years ago when we launched this program to bring attention to the public that it was a significant problem. I think at this point, after 5 years of this initiative, that number has gone down for a number of reasons, one being the introduction of this program, as well as the economy being such the case that a lot of students are staying in school just for the reason that there are no jobs out there, which would account for a lower dropout rate as well. There's a little irony in the statement, "I want to drop out and get a job," where in fact today we know that to get a job you require an education. What skills and educational background are going to be needed or required in the next decade? From our perspective, the basic requirement at least is a grade 12 diploma. I think from there, students have the opportunity to pursue other careers in whatever field they want to choose, and that might mean going to college or university. Skills of the future will require at least that minimum, and a proficiency in computers and a proficiency into reading and writing. These are basic skills to be productive in the labor market of the future. And we also know that people are going to have to be involved in what's known as lifelong learning. People are going to have more than one career over their lifetime, and will have to be willing to train for different careers throughout their life. Now, Mary, there's a statistic that shows that 62.9% of the new jobs between now and the year 2000 will be open to those who have a high school education, leaving the other 32.1% for those who have dropped out. What can you say to those who are convinced that, hey, I'll drop out and I'll be lucky enough to be at least one of those 32.1% to get a job? Well, I think those people should really consider what kind of jobs they're talking about. We're not talking about high-skilled, highly paid jobs or jobs that are very interesting, really. Those will be a lot of the lower wage scale jobs. And I think, too, people have to think about their future. right now it might be fun to party, but in the long term they want to raise a family. They have to think about a really serious kind of job. So, you know, that's the kind of message people like that should think about. Now, money is also a major factor when it comes to job and career decisions. The better the education, the more money. However, many don't know that the less education, the less money. Can you comment on this? I think you've summed it up right there. Your opportunity for advancement is limited by your limited education. So the better, more education you have, the more opportunity you have to obtain a job that's high paying and high skilled and has an opportunity to be very, very rewarding as well. Now, what about freedom? I mean, the idea of freedom for many teens these days is dropping out, getting a minimum wage job, and partying all the time, where in fact you stress that the more education, the more freedom. How can you explain this? Freedom now might mean a whole different thing in the long term. We think that young people should think about their futures and prepare for their futures by staying in school and finishing their high school education. I just think, just to catch up on that, I think freedom being having as many options available to you. And with that more education, I think you have more options. And therefore, you have more freedom to pick and choose where you want to go in life. So right now,
I'm gonna try these. You want to do that for the rest of your life? I have no choice. Exactly. Most jobs need high school. You're telling me. But that's where you can get choices. Here. Where'd you get this? I got this number you can call. For a free booklet on career planning, call 1-800-461-2525. Your future is your call. You know what I always wanted to be? Next week, is going to school really worth it? Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. А зараз сточа сторінка Соняшник. Дитяча сторінка Соняшник спонсорована українською кредитовою спілкою. Раптом сонце засвітило, вже тепліше на дворі. Наша баба похилилась, вже кінець, кінець зимі. Зима, зима, їй кінчатись вже пора. Уже весна, співає дітвора. Зима, зима, їй кінчатись вже пора. Боже, весна, співає дітвора. Тріпоче, хоче листячко розкрити, а травичка на горбочку зелененько мерехтить, а травичка на горбочку зелененько після реклам, що, коли і де. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Найперше українське бюро подорожей Blur Travel вже понад 30 років чесно і професійно обслуговує своїх клієнтів. Спеціалізується в приватних і групових поїздках по різних куточках України. Продає квитки по конкуренційних цінах. До Львова, починаючи від $980, до Києва компанією Finnair від $895. Подорож в Україну через Blur Travel – це задоволення і відпочинок. Подорожуйте з Blur Travel. Перший раз в історії Олімпійських ігор спортсмени України будуть змагатися під прапором незалежної української держави. Просимо вкладати свої пожертви на конто Національного олімпійського комітету України в Канаді в кредитівках «Будучність», «Союз», «Святої Марії», Української кредитової спілки та в «Community Trust».
VAM Parcels створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VAM Parcels знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VAM – це гарантія. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Програма «Контакт» висвітлить фільм з України «Вишневі ночі» сьогодні в 4-й годині пополудні в Runnymede Theatre в Торонто. Клуб українських підприємців та професіоналістів влаштовують зустріч із Віктором Батюком, амбасадором України до Канади, п'ятницю 25 лютого в 1:07 вечора в Royal Ontario Museum Eaton Court при вулиці Queen's Park. Прошу дзвонити на телефон 233-3506 після 7-ї години вечора за резерваціями найпізніше до 23 лютого. Батьківський комітет при осередку Сум в Місисага влаштовує вечір сумівської сім'ї з вечерею і забавою в суботу 26 лютого в 1:05 вечора в залі церкви Успення Пресвятої Богородиці при вулиці Катро в Місисага. Дзвоніть до Лесі Бонк на телефон 890-1793. Ансамблі осередку Сум Торонто влаштовують концерт з хорами Прометей Діброва та оркестрою Батурин неділю 27 лютого в 1:03 пополудні в Чорноморському домі в Сент Кетрінс. Українська радіопрограма «Пісня України» влаштовує концерт з нагоди свого 35-літнього ювілею в неділю 27 лютого в 1:03 пополудні в школі Бішоп Року при вулиці Блюр Захід. Квитки можна купити в крамницях «Квест Арка», «Арка Клін», «Кобза» та «Анастазіас Кейтеринг». Відділ Конгресу українців Канади у Вінзорі влаштовує святочний обід з нагоди річниці Державності і Соборності України неділю 27 лютого в 1:01 пополудні в залі «Просвіта» при вулиці Семенол. Святочне слово виголосить голова провінційної ради КУК інженер Богдан Максимець. Світова федерація українських жіночих організацій влаштовує панахиду та жалібні сходини у 40-й день смерті світлої пам'яті пані доктор Марії Квітковської в суботу 5 березня в 1:03 пополудня у церкві Святого Миколая в Торонто. Українське спортове товариство влаштовує загальні збори в суботу 5 березня в 1:04 пополудня при вулиці Уейлз Авеню число 186. Інститут Святого Володимира в Торонті влаштовує вечерю і забаву з нагоди 30-ліття свого існування в суботу 5 березня в 1:06 вечора при вулиці 620 Спирайна. За квитками дзвоніть на число 923-3318. Конгрес українців Канади відділ Торонто та шкільна рада відділ Торонто влаштовують концерт на пошану Тараса Шевченка в неділю 6 березня в 1:03 пополудня в Месі Гал в Торонто. Український студентський клуб при Торонтонському університеті влаштовує суперзабаву в суботу 26 лютого в 1:08 вечора в Українському культурному центрі при вулиці Крісті. «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Ось і підійшла до кінця наша сьогоднішня програма. На другий тиждень побачимо репортаж про підготовку Інституту Святого Володимира до святкування великого ювілею – 30-ліття Інституту. А зараз на прощання подивіться уривок із програми вечора «Каліпсо, бінго і кабарей», який організувала парафія Святого Дмитрія. До побачення!